У греко-католицькому кафедральному соборі в Ужгороді кипить робота. Під склепінням головної нави на висоті понад 10 метрів тут реставрують живопис 18 століття, аби все залишилось в первісному автентичному вигляді. Займаюся відновленням втрачених елементів живопису. Все це робиться, як ви бачите, з методом коробкової ретуші. Тут, якщо ближче подивитися, їх видно крапочки здалека. Це все виглядає так, як ніби оригінал. І це досить клопітка робота, і треба максимально розуміти тональність кольору, відчувати певні градації, теплі й холодні відтінки. Під час першого етапу мова йде про майже півторарічне комплексне дослідження. Фахівці виявили під живописом, який був примітивно перемальований у 1881 році, два шари. Тут арка барокового мистецтва Андрія Третіни, нави оздоблені Фердинандом Видрою. Перший живопис, який тут серйозно виконувався, великий живопис, відбувався в часі владики Василя Поповича. І це є 1858 рік. Тут працює Фердинанд Видра. У кінці 20-х років замокає собор, і тому постає питання, починає відходити штукатурка. І тому у 1938 році був запрошений Йосип Бокшай для реставрації кафедрального собору. Деструкція фарбового шару, від вологи він просто сипався. Це стало чи не найбільшою проблемою для реставраторів. Довелось провести дренажні роботи. Наразі повним ходом іде реставрація, працює команда 16 професіоналів зі Львова. Композиція «Воздвиження чесного Христа» – це є історичний сюжет, який був тут закладений ще до Бокшая. Тобто він сюжет переніс, але в своєму стилі, як любий художник, який хоче щось своє намалювати. Все, що навколо оточує орнаментальне оздоблення, це теж зроблено за часів Бокшая, але не Бокшаєм. Скоріше за все, в нас немає чіткого підтвердження тому, бо в основному робились підписи десь, поки що ми на них не натрапили. Ужгородський кафедральний собор – пам'ятка архітектури національного значення. Такий статус вимагає низку досліджень, погоджень та купу дозвільної документації, а право реставрувати має ліцензоване підприємство. Це є реставраційний проєкт, і реставратори не мають права від нього відхилятися. І тому всі методики, всі способи, матеріали, методи, які застосовують, чітко регламентовані і ведеться контроль склепіння головної нави, стіни, які потім будуть, коли розбереться арештування, тоді приступлять до стін. І дуже важливо, що відновлюється іконостас позолочений. Майже 12 мільйонів гривень грантових коштів передбачено на реставрацію собору, з них освоєно наразі 20%.